Що ви тут робите? Всім привіт! Пройшов майже тиждень з тих пір, як ми останній раз були на грибах і зібрали багато білих і глиб. І сьогодні ми швидко після роботи пішли в ліс, щоб знайти ще щось. Не знаю, що нам це вдасться, якщо вдасться, то покажемо. Сьогодні у нас, звісно, тут екшен, бо вже стає темно. І, не знаю, за півгодини нічого не буде видно. Ми швиденько лазимо, хочемо по наших місцинах пройтись, подивитись, чи щось наросло. Ну от, трошки ще бочнячків знайшов. Але, блін, тут багато було дерев повалених. Їх порозчищали, походу, і тепер тут менше цього. А могло бути набагато більше. Поки Влад там збирав свої гливи, я теж знайшла дерево і назбирала. Так, вони такі всі дуже трухляві, брудні, бо дерево дуже трухляве, але це все помиється. Треба це відео буде підписати «Марш грибок». А ти знімаєш кабіну? Да. Грибів ми ще не знайшли, але знайшли ось, що хтось когось поїв на цьому місці не так давно. Так що є надія. О-о-о, Надія є. Ну, прям вообще нічого не видно. Взагалі прям наче тут нічого ніколи не було. Угу. Щось таке буває. Тиждень назад тут такий висип був. Отут вони зібрали багато. О, Боже, подивись! Ти так кричиш, я аж спугався. Це, мабуть... Це один з тих, якого ми не помітили. Але він такий трухлявий. Піц. Зараз я покажу, і всі офігеють. Блін, ну видно, да, що ніжка? Отака вся. Да. Капець. Ваші ставки, цей буде трухлявий чи ні, Владик? Думаю, да. Да, я відчуваю. Так, я знайшла ще одного грибочка. Не знаю, як там Ріта щось ось, побачила. Ваші ставки. Цей малесенький красунчик трухлявий? Я думаю, так. Да. Ні! Ох. Він, мабуть, після жари вже виліз. Не може бути. Ой. І тут на сусідньому місці ще ми отакий знайшли. І це все. Ми думали, що ми прийдемо і тут буде купа грибів, бо 5 днів назад вони були такі якраз маленькі всі. А насправді нічого взагалі нема. Поки я відійшов недалеко за вішенками, за гливами точніше, Ріта тут ще знайшла пару грибочків. Я знайшла ще отакого малесенького з-під землі. Ще з ним ось маленький притусувався. Ну, на гливи нам сьогодні щастить. Так, да, гливи сьогодні радують. Зараз оці дозбираємо і все, йдемо. Це вже так темно. Так, темно. Не знаю, на камерці ще так трохи світліше, наче, а насправді то взагалі темно. Сонце вже зійшло. Зайшло. Капець, ми вже йшли. Ми йшли, спішили. О, Боже, не можу спішили, бо темрява. І тут, подивіться, ми нарікали, що нема грибів. Подивіться, що ми не помітили. Як оцю бандуру, оце, можна не помітити. Моя рука – гриб. Моє лице – гриб. Жесть якась. Та я відчуваю, подивися. Він трухлявий весь. А це взагалі цей? Чи він такий синій? Ну, бо старезний. Так, тук-тук-тук. Це нота до, це нота мі. Угу. Дай ножика, будь ласка. Ножика. А що я тобі? Все, він далеко десь? Не давав. Він в себе, я тобі віддала. А, да, тобі не потрібен був ножик. Да. Ух ти, це якийсь смішний. Так, це два зросшихся, да. Дивіться. Угу. Як ми з тобою прям. Так, і зараз... О, чисті. Ну, тут кілька поїджених, кілька цих. Ні, поїджені. Ну, трошки поїджені. Вдома розберемось, зараз так темно, що я не розумію. Дуже гарне таке сердечко. І там в тебе під ногою зніми, щоб ти не наступив. Ой. Ось цей. Ой. Прекрасний маленький. Дурачок маленький. Цей теж окей. Ой. Класно. На цьому місці всі окей. Буквально відійшли да. 10 метрів. Оцей.
цей поїджений повністю. І з цього місця в нас є отакі. Клас. І шляпка. Класно. Ну, ми вже йдемо з лісу, бо, мабуть, ви бачите, як темно. Це найсвітліше місце в цьому лісі, яке ми знайшли. Ось тільки ми знайшли білих грибів, я не знаю, видно там чи не видно. Чуть-чуть видно, штук 5. Чуть-чуть видно. Да, ну, штук 5 таких, ще пару кусочків окремих. І ще ми знайшли дуже багато глив, нам їх вистачить. От. Ну і вже йдемо додому. До нових зустрічей.